Блискавична смерть спіткала жителя Криму. Шокуючі кадри зафільмували камери спостереження. Усе сталося на території овочевої бази в російському Краснодарі, куди чоловік всупереч заборонам поїхав на закупи. У зливу він блукав територією, але блискавка поцілила в зону його голови. Чоловік загинув миттєво. Від діджея та футбольного функціонера до промивача мізків цілого народу. Таке стрімке кар'єрне зростання зранку закріпив колаборант Альберт Куршутов. Донедавна він був першим заступником окупаційного глави комітету з міжнаціональних відносин. Сергій Аксьонов доручив йому відомство пропаганди. І не дарма. Куршутов ніби сам просився, вигулькуючи солодкими словами на адресу російських воєнних злочинців. Мы, крымские татары, проживающие на своей родине в Крыму, выражаем полную поддержку внешнеполитическому курсу президента Российской Федерации Владимира Путина, направленному на защиту суверенитета и обеспечение безопасности нашей страны и ее граждан. Мы верим нашему лидеру, верим в нашу общую победу. Минулого року Альберт Куршутов уже робив картинку пропагандистам. Серед інших зрадників заявляв, що кримські татари буцімто підтримують війну проти України та навіть стрибав на лідера народу Мустафу Джемілєва та Меджліс, називаючи всіх, хто проти окупації, брехунами. Впредь никто не имеет права искажать мнение народа и говорить по-другому, иначе. Альберт Куршутов володіє ще й футбольним клубом «Кизилташ». Попри синьо-жовті кольори трибун, ця команда також намагалася відпрацювати пропагандистську комбінацію. Куршутов повіз футболістів до Туреччини, але після протестів України турецькі клуби почали скасовувати матчі з «Кизилташ». Вислужитися перед окупантами тоді не вдалося, але кар'єрні амбіції та політична короткозорість нікуди не поділися. Человек, который пытается как-то построить свою карьеру, мы видим, что как раз-таки на него будут положены, скажем, скорее всего, обязательства, в том числе и формировать фейковую информацию для крымско-татарского народа. Співпраця з окупантами від невігластва, наголошує Ескендер Барієв. Він обіцяє, що злочинна колаборація з російським режимом не залишиться непоміченою та не забудеться. Ця людина зовсім не знає ні історію свого народу, ні історію Криму. Спостерігаючи за всіми цими процесами, а ми моніторимо, ми будемо далі моніторити. Це говорить про те, що своїми такими діями він, скажімо, дискредитує не тільки себе, а також намагається дискредитувати кримсько-татарський народ. Фахівці Асоціації реінтеграції Криму нагадали, що до окупації Альберт Куршутов був директором низки фірм. При цьому їх бенефіціарами виступали Дельта Нафта, компанія Борис, офшорна компанія Whitesfie Ltd, зареєстрована в Белізі, та навіть особисто Надія Янакі. Це мати зятя найвідомішого комуніста Криму Леоніда Грача. Третій вибух за місяць на залізниці у Криму. Цього разу пошкоджено ділянку колій на перегоні Петрово-Владиславівка. Знову у Кіровському районі півострова. За даними окупантів, з колій зійшов перший вагон вантажного потяга без постраждалих. Було затримано потяги далекого прямування та приміського сполучення. Принаймні лише це визнає окупаційна влада. Як невідомо і що саме перевозили цим вантажним потягом. Вибухи на залізниці фіксують упродовж останніх місяців у кількох районах Криму. Російські окупанти посилили спостереження, заборонили фільмувати залізничні шляхи та влаштовують численні облави у пошуках, як вони кажуть, українських диверсантів.
До Керчі, що на двох морях, привезли рибу з лісистої Білорусі. На ярмарку абсурду, що розкинувся біля автовокзалу окупованого кримського міста, хизуються червоною ікрою та копченими делікатесами. Поруч славнозвісний білоруський чай, хоч і з китайськими назвами, а також сукні, штани та піджаки, знову ж таки з Білорусі. Новим рівнем міжнародної співпраці окупованого півострова з маріонетковою державою хизується місцевий колаборант, який, за нашими даними, і допоміг організувати такий ярмарок. Казань-Рязань, завод, красная рыба, белая рыба, красная икра. А также приехал белорусский лен фирмы Ювито. Ярмарка работает 2 недели. На Артема Кузнєцова ми вже звертали увагу навесні, коли він організував у середмісті Керчі військову виставку та ярмарок на підтримку російських загарбників. Перед тим він від імені так званих працедавців Керчі підписав угоду з місцевою окупаційною владою на чолі зі Святославом Брусаковим та фейковою організацією профспілок. За таку тісну співпрацю з ворогом Артем Кузнєцов може розраховувати на клопіт після звільнення Криму. За допомогу державі-агресору його збройним формуванням передбачено до 12 років в'язниці. День національного стяга – гарний привід почастувати киян святковим пловом. Так вирішили автори проєкту «Годуємо країну» та розмістили мобільну кухню у парку Шевченка напроти Червоного корпусу Київського національного університету. На особливому символізмі наголошує муфтій Криму Айдар Рустемов, бо блакитне полотно із золотою тамгою стало символом боротьби проти російських окупантів. Бо я завжди кажу, що ця війна почалася з окупації Криму, і вона інша, але повинна закінчитися звільненням Криму. Ми зробили такий невеличкий захід. У нас є мобільна кухня, вона відпрацювала вже в 3 прифронтових областях. В Херсоні, Херсонській області, це ще до вибуху на Каховський ГЕС, теракту, який створила Росія. Потім в Запоріжжі, потім в Харкові, в Ізюмі, і от зараз вона тут, в Києві. На кілька годин парк Шевченка став осередком Криму у середмісті Києва. А ще це нагода надихнутися атмосферою українського півострова. Разом до перемоги. Іншалла, ми обов'язково переможемо. Наша боротьба продовжується. Така мобільна кухня здатна почастувати до 1500 людей. Зазвичай активісти проєкту «Годуємо країну» виконують доброчинні місії та підтримують наших співвітчизників у прифронтових районах. А роздавши останню порцію святкового плову у Києві, волонтери вже планують наступну подорож.